В ефірі новини у студії Олександра Очман. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Кримський титан призупинено. Окупанти намагаються ліквідувати джерело хімічного зараження. Майже рік за ґратами. Хто і як чекає додому політв'язня Марлена Асанова. 121-й день голодування кримського режисера. Олег Сенцов написав заповіт на свою творчість. Два так звані суди над кримсько-татарськими активістами відбулися у Сімферополі. Окупаційний суд залишив під арештом активіста Марлена Мустафаєва. Нещодавно закінчився суд, на якому обирали запобіжні заходи фігурантам так званої справи «Віджія Кашка». І з нами на прямому зв'язку із Сімферополя зараз журналіст Тарас Ібрагімов. Тарасе, розкажи, будь ласка, як пройшли суди над активістами? Здравствуйте. Ну, дійсно, сьогодні Верховний суд Крыма в Симферополе рассмотрел апелляцию на административный арест Марлена Мустафаева. Ну и абсолютно предсказуемо, Марлен остался отбывать свои 12 суток ареста по статье 20.3, это публичная демонстрация запрещенной символики. Я напомню, по этой статье его арестовали, состоялся суд, собственно, по этой административной статье, и останется он отбывать свое наказание до 16 сентября. Но здесь очень важный момент, что против Марлена возбуждено уголовное дело, и есть очень большая вероятность, что 16 сентября, когда истекает срок административного ареста, вот прямо в тот день, когда он выйдет из спецприемника, кстати, напротив Верховного суда, где сегодня проходил по нему суд, его арестуют уже по уголовной статье, которая вот сейчас против него возбуждена. Вот, собственно, такая ситуация сейчас по Марлену Мустафаеву. Дякую вам, Тарасе. Це був журналіст Тарас Ібрагімов. Він розповів про суди в анексованому Сімферополі над кримсько-татарськими активістами. Я хотел бы, наверное, рассказать уже больше не про суд по Марлену Мустафаеву, а про суд по делу Виджия Кашка. То есть это был сегодня еще один суд, если можно, да. То есть сегодня в Киевском районном суде Симферополя еще избирали, продлевали меру пресечения четверым фигурантам дела Виджия Кашка. Это Бекир Дегерменджи, Асан Чапух, Руслан Трубач и Кизи Маметов. Вот. Им до 15 ноября продлили меру пресечения. И чем примечательный сегодня этот суд был, это то, что на этом суде Асан Чапух, один из фигурантов этого дела, попросил у суда изменить ему меру пресечения на домашний арест в связи с тем, что у него очень сильно за время пребывания в СИЗО ухудшилось состояние здоровья. Это человек, который... Это уже пожилой достаточно человек, который в свое время в СИЗО пережил микроинсульт. Вот. И сегодня у суда он практически вот попросил изменить меру пресечения. Если суд к нему не прислушается или хотя бы не переведет его хотя бы не под домашний арест, а хотя бы вывезет его на лечение в одну из городских больниц Симферополя, то в противном случае Чапух намерен объявить голодовку с 15 ноября, это буквально через пару дней, через 4 дня. Вот. И в суде он заявил, что все дальнейшие развития событий, связанные с его здоровьем, будут на совести судьи и прокурора и следователя, которые вот сегодня в суде ходатайствовали и заявили о том, что не усмотрели никаких причин, чтобы изменить ему меру пресечения на более мягкую, хотя бы на домашний арест. Вот. В целом атмосфера, конечно, в суде царила достаточно, собственно, как и всегда на судах по крымских татар, то есть возле суда собралось очень много соотечественников крымских татар, то есть очень много, большая такая группа поддержки, порядка 50 человек. Вот, в самом суде мне удалось побывать. Это был очень маленький зал. Это был очень маленький зал, и то есть как бы Все люди не смогли попасть на это судебное заседание. То есть побывать в суде все не смогли. Там буквально 10 человек пустили. Учитывая то, что в следственном изоляторе Симферополя условия просто невыносимые, и то, какие материалы вообще вменяют вину этим людям,
не что иное, как просто давление на этих людей, расценивать по-другому нельзя, да, их содержание в следственном изоляторе. Это прямое давление на то, чтобы эти люди просто дали признательные показания в том, что они не виноваты. Щовівторка в рамках спільного проєкту з громадською організацією «Кримська солідарність» ми розповідаємо про сім'ї політв'язнів Кремля. Про те, як рідні Марлена Асанова в Криму чекають його повернення, розповість Анастасія Ісаєнкова. Це нам бабашка кроліків подарила. Кроликів у вольєрі показує Махмуд. Він один із чотирьох дітей політв'язня Марлена Асанова. Свого батька хлопчик не бачив вдома вже майже рік. Наша життя різко змінилась. Можна сказати, да? Перевернулась з ног на голову. Обшук у будинку Асанова прийшов у жовтні минулого року. Той день його дружина Айше пам'ятає в деталях. Діти проснулись від страшного крика лежати руки за спину. Як от в страшных американских фильмах, которые мы смотрели в кино когда-то, да, и мы это пережили. ФСБ звинувачує чоловіка в участі у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Але Айше схиляється до того, що справжньою причиною затримання стала активна громадянська позиція чоловіка. Їздив на обыски, не оставался в стороне, а переживал за каждого своего единоверца и соотечественника. Марлен Асанов – філолог за освітою. Займався бізнесом, був власником кафе «Караван-сарай» «Салачик» у Старому Криму. Захоплювався фотозйомкою. А ще показує фотографії ще однієї гордості чоловіка. Це етнографічний музей. Марлен був його засновником і директором. Крил Сакалином етнічний музей. Він показав весь бит і культуру кримського татарського народу. Кожна кімнатка відражала красоту і національність нашого народу. Асанова мріяли про міцну сім'ю, дітей, будинок. Кримський татарин хотів займатися садівництвом. Ось ці всі дерева я саджав з бабашкою. І ці дерева дають дуже багато вкусних плодів. І мені не вистачає бабашки, щоб він спробував ці плоди і залишився з нами. Тепер Айше змушена займатися будинком, господарством і сім'єю самотужки. Родителям, звісно, тяжело. Мне как жене морально тяжело и со всех сторон тяжело. Мы до сих пор не можем прийти в себя. Альхамдулля помогают близкие, родственники и народ. У 17-му році сім'я Асанових мала відзначати 15 років спільного життя. К сожалению, эту дату я отмечала одна, но надеюсь, она... Іншалла на скоріше возвращення свого супруга. Анастасія Ісаєнкова, новини ЮАКрим. Олег Сенцов написав заповіт на свою творчість у разі смерті. Про це повідомила в Фейсбуці сестра українського політв'язня Наталія Каплан. У своєму пості вона опублікувала фрагмент з листа Сенцова, в якому він заявляє, що не вірить у своє повернення в Україну, але при цьому не збирається припиняти голодування. Олег повідомив, що у нього виникла гіпоксія, і він намагатиметься триматися скільки зможе. Адвокат Дмитро Дінзе підтвердив нам цю інформацію. Сильно критическое. А вот то, что, на что он жалуется, все он написал в СМИ. У нас, к сожалению, не было особого времени все это расписывать там и так далее, потому что у нас другие дела еще. Українського режисера Олега Сенцова російський суд засудив до 20 років колонії суворого режиму. Звинуватили кримчанина в тероризмі. Зараз Олег Сенцов перебуває в колонії в Лабетнангі. 14 травня режисер оголосив голодування, вимагаючи звільнити всіх українських політв'язнів Кремля. Без їжі Олег Сенцов вже 121 день. Окупаційна влада Криму намагається ліквідувати джерело хімічного зараження на території заводу «Кримський титан». Про це заявив голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордєєв. За його словами, на сьогодні в санаторіях Херсонської області перебувають 548 людей. Більшість з них – діти. Всі вони перебували в зоні можливого ураження хімічними речовинами з заводу «Кримський титан». Андрій Гордєєв впевнений, що Україні слід домагатися передачі заводу під своє управління. Це дозволить в подальшому виключити можливість повторення техногенного лиха. Наскільки нам відомо, вони в авральному порядку засипають, скажімо так, той накопичувач кислоти, який, з яким щось сталося, фосфатогіпсом і так само ізвістю.
з метою погашення реакції сірчастої кислоти і її викидів в атмосферу. Для того, аби, по-перше, стримувати екологічну ситуацію, яка є з цим заводом, а він ніколи не відрізнявся екологічними стандартами і дбайливістю про людей. Він постійно труїть людей, просто в залежності від концентрації. Тому з метою, аби припинити це на майбутнє, я думаю, що з огляду на безгосподарність і неспроможність окупаційної влади, було би доречним передати в управління Україні цей завод і прилягаючу територію. В ніч з 23 на 24 серпня в анексованому Армянську на заводі «Кримський Титан» стався викид невідомої речовини. Через забруднення повітря та навколишнього середовища окупаційна влада евакуювала з Армянська понад 3 тисячі дітей. Від викидів постраждала і прикордонна з Кримом частина Херсонської області. Там обстежили понад 600 дітей. З села Олександрівка в санаторій в Скадовську надіслали понад 40 з них. Двох українських рибалок затримали на озері Сиваш російські прикордонники. Про це повідомив помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. ФСБ звинувачує їх у нібито незаконному перетині кордону. За версією ФСБ, рибалки зі Стрелкового навмисно причалили до берега, щоб нібито налагодити дружні відносини і обмінюватися досвідом з кримськими рибалками. Олег Слободян стверджує, що їхня зупинка була вимушеною, оскільки в човні заглох двигун. Рибалки вийшли в море на законних підставах. За наявною в нас інформацією, у них заглох двигун. Їх віднесло далеко в море, де вони були затримані російськими прикордонниками. Російські прикордонники в такій ситуації мали би негайно повідомити українську сторону. Однак поки що на даний момент Російська Федерація ще жодним чином не проінформувала українську про затримання наших громадян. Це певною мірою є аналогом якихось піратських дій. Схід 2018. Найбільші за останні десятиліття російські військові навчання стартували на Далекому Сході. Про це повідомляє BBC. 5 днів близько 300 тисяч солдатів, 36 тисяч бронемашин, авіація і військово-морський флот відпрацьовуватимуть військові маневри. До російських навчань приєдналися Китай і Монголія. Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов каже, заявленої кількості солдатів в російській армії немає. Россия сделала очень такой хитрый ход, но с моей точки зрения довольно разумный ход. Они перенесли проведение учений за Урал, куда не распространяется действие мониторинговой миссии ОБСЕ. И теперь никто не может проконтролировать, сколько реально человек участвует в этих учениях. Особенность нынешних учений в том, что это командно-штабная военная игра. Они имитируют боевые действия на уровне органов управления, то есть принятие решений в планировании и ведении боевых действий. Українська делегація не дала виступити окупаційним представникам Криму на конференції ОБСЄ з питань людського виміру у Варшаві. Про це нам повідомила перша заступниця міністра інформаційної політики України Еміне Джепар. За її словами, на конференції виступала безліч проросійських організацій, які просували позицію Кремля. Також вона додала, що українські представники розповіли про порушення прав людини і про незаконно засуджених українців в анексованому Криму. Ми фіксуємо надзвичайне посилення і активізацію російської сторони. Тобто минулого року, якщо вони не були майже представлені у своїй гібридних діях, я зараз поясню, що я маю на увазі, то цього року ми вже сходу мали просто багато представників громадських організацій або журналістів так званих, які ми вважаємо є маріонетками в руках Кремля. І в нас є підстави так вважати, вони відбілювали Російську Федерацію і несли наратив Російської Федерації. На цьому я прощаюся з вами. У студії була Олександра Очман. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на ЮАКРИМ в Фейсбук. О 20:40 зустрічайте у цій студії Медата Халілова з випуском новин кримсько-татарською мовою. Гарного вечора!